Також завдяки нашим швейцарським і польським друзям зібрали для багатодітних сімей, цивільного населення, переселенців продуктові набори. Дітям солодощі, такі класні гігієнічні набори зубних щіток, паст. Те, що нам спакували наші європейські друзі. А потім тут в Чернігів. Не може розгребти. Рис, вермішель, консерви, гігієна, вода. Все, що їду зараз на Чернігів, на область, на звільнену Сіверщину.